який смачний тут альт такий тут. Зараз на превеликий жаль чогось, ну, не знаю, всі пов'язано. Ну, дуже мало. От у нас проблема з нижніми альтами. Народні камени, так. Колись було, коли я прийшов тільки в хор, це ж було 50 років назад. От, такі альти були, боже. Та я бачила записи. Червону Валентина таким. Так вона... Шкода і чисто по-людськи. Так. Да. Ну це такий... Так, це скільки її зараз? Вже було 80, вже було. Я думаю, більше вже. Вона трішечки старша за мене. Ну, так, дуже би хотіла тої слави, що колись була, а держава то вже не та. Вже ж не ті часи. Її шанують, поважають, ну, видимо, мало її якось дається. Ну, слабенька вона, слабенька ходить, приходить завжди в філармонію. А Попенко, як їм є? Нормально тримається. Тепер ж буде цього року ж буде ювілей хора. Ага. Буде 70 років. Тобто буде і Попенко запрошений, думаю. Це наш створений, а 70, у нас 70 вже було. У нас тепер. В минулому році було. Угу.